Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді екшн камера від китайських виробників. Фірму сказати не можу, тому що китайці не придумали назви для цієї камери, але в інтернеті продається вона як DVR Sport модель S3R. Давайте зараз розпакуємо і подивимося комплектацію цієї камери. Так, коробочка пуста. І так, що ми маємо? Набір ремішків для кріплення камери. Запасне скло для захисного боксу. Кріплення. Тросик із двостороннім скотчем для закріплення камери. Набір хомутиків. Рамка для кріплення на штатив. Ще одне кріплення для камери. Дві площадочки з двостороннім скотчем. Ще одне кріплення для штативу. Три різних переходника для кріплення камери. Кріплення прищепочка. Набір салфеточок. Кабель microUSB. Інструкція на англійській мові, коротенька. Також в комплекті маємо пульт керування з двома кнопочками. Одна кнопочка для зйомки фото, інша для зйомки відео. Натискуємо один раз, вмикається режим фото. Натискуємо на цю кнопочку, вмикається режим відео. Ну і сама камера в захисному боксі. Зараз ми її дістанемо, подивимося більш докладно. Такий бокс. Тепер по самій камері. В передній частині камери розміщено об'єктив з кутом огляду 170 градусів. Кнопка живлення. Вона також відповідає за перемикання режимів роботи камери. З правої сторони розміщено дві кнопочки для переміщення по розділам меню. Верхня кнопочка вмикає-вимикає Wi-Fi. В нижній частині відсік під акумулятор. Акумулятор тут використовується ємністю 900 мАч. З лівої сторони роз'єм microUSB, роз'єм mini-HDMI і слот під карти пам'яті microSD. Використовуються карти пам'яті розміром до 32 ГБ, бажано 10 класу. В верхній частині кнопочка впуск-стоп і індикатор роботи камери. Ну і в задній частині камери розміщено 2-дюймовий дисплей для попереднього перегляду відзнятого матеріалу. І так, поставив я карту пам'яті в нашу камеру. Давайте зараз вімкнемо і подивимося, як вона працює. Камера вімкнулася. За умовчанням вона знаходиться в режимі запису відео. Перемикання режимів кнопочкою спереді. Зараз режим зйомки фотографій. Зараз знаходиться в режимі перегляду файлів на карти пам'яті. Ну, переклад китайців це жесть. Дефіцит електричества. У мене батарея заряджена повністю. Це по-китайському означає, що на карті пам'яті немає файлів. Зашибісь. Ну зараз ми в меню. Також на російській мові. Розрішення, експозиція, тестування, цикл докладуючого. Ага. Ну це вибираємо. Це циклічна зйомка. 1 хвилина, 2 хвилини, 3, 5, 10. Ну, залишимо на 5. Докладывающего аудіо.
вести запис аудіо. А, ну да. І головне, підтвердження «відкритий» це означає «да», вимкнено. «Поміщен» це значить «ні», вимкнено. Ну добре, відкритий. Дата, ярлик, фотографії, качество изображения, фотосъемки, острота, ISO, от руки землетрясення. Ой, ну це стабілізатор зображення. Якщо ви там знімаєте на велосипеді, там мотоциклі. Відкритий, поміщен. Ну, відкритий це означає вимкнено, добре. Баланс белого, частота источник, защита экрана, поворот, автоматическое закрытие, язык, звук, дата, модель авто. Ага, це якщо ви використовуєте камеру в автомобілі як і реєстратор. Ну хай буде поки вимкнено. SSD Wi-Fi, пароль Wi-Fi, удаление, форматирование, сброс настроек по умолчанию і версія прошивки. Ну, в принципі, меню більш-менш зрозуміле. Качество зйомки тут, здається, максимум 4К. Але за ціну 800 гривень 4К тут не буде. Ну, зйомку я зроблю і відео виложу. Якість, так що будемо дивитися потім уже. Ну, в принципі, оце все по камері. І так я записав декілька тестових відео, щоб продемонструвати вам якість зображення, яке можна отримати за допомогою цієї камери. Налаштування камери були зроблені для отримання максимальної якості зображення. Відео писалося в різних форматах 4К, 2К, Full HD і HD. Перший відеоролик записувався в форматі 4К. Як ми бачимо, якість зображення погана, різкості практично немає, все розмито. І якщо ми подивимося на властивості відео, то побачимо, що тут 1920 на 1080, 30 FPS. По факту маємо Full HD, а не 4К. З 2К аналогічна ситуація. Якість відео погана. І маємо те саме Full HD. Третє відео було знято в форматі Full HD. Різкості немає теж. І четвертий відеоролик знятий в форматі HD. Тут ситуація трішки краща. Хоча все одно різкість недостатня. Формат відео 1280 на 720 30 FPS. 30 FPS це максимум, що знімає ця камера. І як ми бачимо з цього, самий оптимальний варіант це знімати відео в форматі HD. Наприклад, ось два відеоролика. Один знятий в форматі Full HD. Як ми бачимо, розмито сильно все, різкості немає. І аналогічний відеоролик знятий в форматі HD. Тут ситуація краща. Також декілька відеороликів у мене є, які були зняті під час руху. Наприклад, ось цей. Камера закріплена на кермі велосипеда. На камері вімкнено стабілізацію зображення. По нашим українським дорогам без неї ніяк. Як ми бачимо, якість досить пристойна. Тепер по фотографіям. Перша фотографія має розмір 12 мегапікселів. Хоча в налаштуваннях програми було виставлено на 16. Друга фотографія аналогічно. 4032 на 3024 12 мегапікселів.
Як ми бачимо, якість зображення погана. Видно, що різкості немає. Третя фотографія, розмір 8 мегапікселів. Аналогічно. І ці дві фотографії зроблені розміром 2 мегапікселя. Як ми бачимо, різкості немає, зображення не ахти. Взагалі печалька. І на останнє короткий підсумок по камері. Заявлених 4К тут немає, максимум Full HD 30 FPS. І то поганій якості. По фотографіям тут взагалі розмови немає, дуже жахливої якості. Так що якщо ви думаєте купляти камеру, щоб робити за допомогою неї знімки, то мушу вас розчарувати, вона для цього не годиться. Максимум, де ви її можете використовувати, це як дешевий відеореєстратор в автомобілі. На цьому все. Ще одне. По підключенню до Wi-Fi є маленькі нюанси, оскільки не всі програми хочуть з нею працювати. Наприклад, в мене телефон на Android. Я з Play Market перепробував більше десятка програм. Єдина програма, яка запрацювала з цією камерою, це програма Go Plus Cam. Вона практично працює повністю з нею. Тобто, наприклад, зараз ми підключимось до камери. Так, вмикаємо Wi-Fi на камері. Вмикаємо Wi-Fi на телефоні. Зараз я відключуся від своєї мережі. Знайдемо камеру. Так, підключаємося до нашої камери. Підключено. Заходимо в програму. І, як ми бачимо, ми підключились до нашої камери. Це єдина програма, яка працює з цією камерою повноцінно. Наприклад, ви можете зняти фото, зняти відео, подивитися файли на камері, якщо вони у вас є, перекачати їх на телефон. Також маємо повний доступ до налаштувань камери. Це єдина програма з більше десятка програм, які я пробував, яка повноцінно працює з цією камерою. Нагадаю, це програма Go Plus Cam. Її можна скачати з Play Market. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.